Ця будівля педагогічного університету імені Володимира Винниченка є пам'яткою архітектури початку ХХ століття. Тут була жіноча гімназія. У цій актовій залі під час Першої світової війни гімназистки збирали благодійні концерти. Говорити про те, що ліпнина, яку ми спостерігаємо зараз, що вона прямо без змін зовсім зберіглася з 1900 року, ну, ми не можемо. Використовувалася вона також і як танцювальний клас, тут давалися бали. Нині, поки студентів немає, тут роблять ремонт. Востаннє залу оновлювали 10 років тому. Ось ці винтові сходи, які збереглися, які, звісно, вони теж піддавалися реставруванню, але принцип такий зберігся, вони є з двох боків, ось з одного боку, з іншого боку такі ж сходи у нас збереглися. Ну і ще раз хочу наголосити на тому, що цей зал будувався з врахуванням акустичних вимог надзвичайних, і тому це, ну, виступити тут, це було за честь для значної частини представників ось музичного мистецтва. Цю будівлю побудували за 4 роки за проектом архітектора Олександра Лишневського. Він пропрацював в місті Лисавітграді всього 5 років, але завдяки його роботі наше місто прикрасилося такими будівлями, як краєзнавчий музей. Кілька разів будівлю Єлисаветградської гімназії віддавали під шпиталі військові, які витримали ось всі перипетії Першої світової війни, Другої світової війни. Це, до речі, я вважаю, дуже символічно, що під час воєн ця будівля не постраждала. Під час будівництва архітектор створив власну систему опалення в будівлі та вентиляцію. Це вентиляційні отвори, які виконують двійну функцію. Це забезпечують і вентиляцію повітря, і в зимовий період через зазначені отвори з підвального приміщення, ще в далекому минулому, спеціально обладнаний був котел, який нагрівав пісок до відповідної температури, і через зазначені отвори відбувалося опалення. Оздоблення зали було такого ж кольору, коли створювалася будівля, розповідає майстер Андрій Афанасієнко. Золотом наводимо шви, щоб вони виділялися, щоб було гарно. Ми все повторюємо, як було до цього. Просто оновлюємо, щоб воно було все свіженьке. На ремонт витратять 300 тисяч гривень, каже ректор. Звернулися до ряду меценатів, які відкликнулися, забезпечили ті вікові традиції, той орнамент, який є, але його більш привели до сучасного ладу. Життя триває, потрібно працювати, дбати про університет. Ремонтні роботи у актовій залі педуніверситету планують закінчити до вересня. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.